хоч окреслить, який стан справ у Смілі на 21 квітня. Станом на сьогодні, на 21 квітня, в місті Сміла підтверджено ще один випадок на COVID-19, це жінка. На сьогоднішній день встановлюються всі контактні особи, з ким вона контактувала, і будуть брати балічну речовину на забори, відправляти в лабораторний центр на тестування ПЛР. Дана ситуація під контролем. Сімейний лікар з даною людиною тримає особистий зв'язок. Стан її нормальний, вона не потребує госпіталізації, поки вдома на амбулаторному лікуванні. Також додатково по Смілянському району виявлено чоловіка, яке також є підтвердження на COVID-19. Він зареєстрований у сімейного лікаря міського, тому наш сімейний лікар міський повністю спілкується та веде даного хворого. Він також знаходиться на самоізоляції і вже встановлено контакт хворого, з якими він контактував. Завтрашнього дня медична бригада буде виїжджати вже і на районного хворого, відбор коло оточуючих, і на нашого міську жінку також будуть виїжджати брати забори. В якому стані знаходяться всі хворі? Я так розумію, що тяжких немає, тих, що смілянські, смілянські? Ні, тяжких нема. Перша пацієнтка, яка в нас була в місті Сміла, інфікована, вона вже перебуває вдома. В неї вже стан поліпшився і вона фактично вже одужала. Інші наші двоє медичних працівника, які раніше було зазначено, стан у них добрий, взагалі жодних ознак нема по COVID-19 інфікування, але повторно будуть братися в них, що і береться через певний проміжок, на 10-й день береться і на після 14-го дня береться повторні в них результати стосовно підтвердження даного аналізу, чи вони ще є носіями, чи нема. Також на сьогоднішній день чекаємо результати. Всі хворі, які у нас на сьогоднішній день є зареєстровані по місту Сміла, вони повністю під наглядом сімейного лікаря і своїх сімейних лікарів, з якими ми вклали декларації. І госпіталізованих тяжких станів у нас немає для госпіталізації.